iKON! Now I come back. You! The jam! Ось хтось лежить. Ага, я не помітила, бо лежала просто речі. Бобі лежить. Ой! My girl, One Direction. Якісь такі откі вайб. Не знаю чому. Пісня взагалі не похожа, але просто вайб кліпу. Чомусь. Тобі добре. Мені ні. Пісня класна. Just for you.
А я думала, ю-у! Там пітошка масла! Я взагалі думала, що так і були. А чого ви там ще кидається? А, ладно. А там їхня... Може, що щось буде, може буде якесь закінчення, може... О, я думала, там 21 пише, а це ю. Вони... А, ні, все добре. Я думала, там пише 21, а це ю. Так, це ю. Опа! Смажить маршмеллоу в єдиня посмітку. Навіть попали. Ну, там ми вже... Там ми вам не купили, не купили. Ми вже другий раз не купимо. Все, ми вже знаємо. О, 1, 4, 3, I love you. Ми вже теж це знаємо. Ми прошарили, який попереди перший рік всій індустрії. Перепрошуємо, що ви думаєте? Я не палець в'їли. Пісня дуже вайбова, дуже має такий реально літній класний вайб, от як Марінелла казала, поставити в машину. І їхати на море. І їхати, знайти машину без даху. Капріолет. Ставимо вона в машину без даху, яка називається капріолет. І їхати десь попри море, на море. На море, на попри. Потім попри море, ти на море. А ми на море. Ти будеш нам нататки на морі буде з Марінеллою, ти така на машинці. Ти знаєте, як оцей тік-ток, знаєте, оце що... Я не пояснюю, зараз забудьте. Я покажу потім. Ну, добре. Тому вайб дуже класний. І дякую всім за увагу. Дивіться всі, стрімте всі кліп. iKON, you, Mr. Body. Just for you.